Неначе у старі докарантинні часи, без масок та дистанції. Тільки це відео набагато свіжіше. На ньому фестиваль пива та вінілової музики. Цими вихідними сюди завітали понад 10 тисяч львів'ян. Ми всі приспиртовані. Тому ми нічого не боїмось. Насправді там ніхто не дотримується, ніхто не ходить в масках. І там вчора було дуже багато людей, десь 6 тисяч. Так що, ну, який... Ви бачите, скільки тут місця? Вмістіть туди 6 тисяч людей. Там всі як в банці рибка. Карантину тут дотримувались хіба адміністратори. Вони в масках, а от близько півсотні інших працівників – ні. Про дотримання дистанції, маски та дезінфекції рук тут нагадує хіба що ось цей банер, а от пункту вимірювання температури ми так і не знайшли. Скажіть, будь ласка, а ви при вході міряєте температуру відвідувачам фестивалю? Так, звичайно. А чому ми не бачимо? А у вас що є температура? Тобто вам не давали вказівок міряти температуру людям при вході? У мене немає бажання спілкуватися з вами. Сезон офлайн-подій у Львові тільки набирає обертів. Попереду ще свято музики, вина, вуличної їжі. І це ще не цілий список заходів тільки на літо. Епідеміологиня Наталія Іванченко, дивлячись відео, хапається за голову і відразу уявляє, скільки нових коронавірусних хворих після такого з'явиться у львівських лікарнях. Якщо люди, незалежно від того, чи це вулиця, чи це приміщення, скупчуються на відстані ближче, ніж 1 метр, якщо вони перебувають без масок, то завжди є ризик, що серед цих людей буде та людина, яка виділяє коронавірус і, можливо, про це не знає. Львів наразі перебуває у жовтій карантинній зоні. Це означає, що під час масових заходів для однієї особи мають забезпечити вільні 5 квадратних метрів, навіть якщо подія просто неба. Тоді як у приміщенні не більше 20 людей. Кінотеатри та театри можуть бути наповнені тільки на 50%. На сцені львівської опери балет «Лебедине озеро». Навіть у будній день тут аншлаг, але карантинний. Ми їздимо кожного року, а оце приїхали з дітьми. У так званому шахматному порядку в залі заповнено 360 місць із тисячі. Для опери це, звісно, скрутний час. І, на жаль, ми не могли, наприклад, дозволити собі зараз зробити нову прем'єру. Хоча зменшення глядачів і вдарило по фінансовому становищі опери, тім карантин через це все одно не порушують. Вхід тільки у масках, крім квитків, перевіряють і температуру. Аби не нехтували карантинними нормами, пильнує і нагадує працівниця гардеробної Марія. Я перепрошую, надіваємо маски. Масок не знімаємо. Бачите, молодий чоловічок, масок не знімаємо. Слідкувати, аби так само, як опера, карантинно безпечно працювали і решта установ, мали б поліція, муніципальна варта та, звісно ж, міська комісія техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій. Вони повинні реагувати на порушників та карати їх. Міський голова, який і керує комісією ТЕБ ІНС, на питання, чому не фіксують карантинні порушення, відповідає невпевнено. Можливо, вони і склали протоколи, але просто про це не оголосили. Давайте ми на наступній комісії попросимо їх нам прозвітувати, скільки було складено протоколів, тому що ніхто карантинні обмеження не скасовував. Андрій Вихопень тісно знайомий із львівською політикою за 20 років. Наголошує, вибіркова сліпота до карантинних порушень у міських чиновників не просто так. Чому немає реакції з міської ради? Ну, тому що, як ви знаєте, ті фестивалі проводяться під егідою Львівської міської ради, якщо не прямо, так посередковано. Колектив рестораторів, які дуже наближені є до Андрія Івановича. Наближеними до садового, каже оглядач, є й організатори ще одного свята у Львові – масштабного музичного фестивалю «Леополіс Джаз Фест». Він відбудеться наприкінці червня. Це чи не найбільший джазовий фестиваль Європи, а тому за очікуваннями на нього прийдуть щонайменше 12 тисяч людей. Очевидно, що забезпечити кожного з них карантинними 5 метрами простору на особу не вдасться. Тому вигадали інший спосіб, як убезпечити відвідувачів. Їм робитимуть тести на коронавірус. Без тесту просто в квартиру людина не потрапить. Людина купує квиток, вона повинна бути готова пройти тестування. Мені здається, це дає людям додатковий комфорт, знаючи, що в залі сидить 1,5 або 2 тисячі людей, всі протестовані. Далі, в пікнікових зонах також потрібен тест. Там будуть робитися експрес-тести. Усіх охочих прийти на подію тестуватимуть не будь-хто, а профільні медики лікарні швидкої допомоги, які працюють із ковідними пацієнтами. Це можливість для лікарні швидкої допомоги отримати додаткові кошти. Так це сам Бог велів. Вони ті кошти потім потратять на лікування хворих. Рук в лікарні вистачить, якщо їх забрати на фестиваль?
Слухайте, це можливість заробити, надати послуги. Хочете, щоб це приватні фірми робили, тоді вони зароблять кошти. Так і можливість, щоб наша лікарня заробила додаткові кошти. Музичний фестиваль «Леополіс Джаз Фест» триватиме з 24 по 28 червня. До нього долучиться близько сотні виконавців. До 2017 року подія була відома під назвою «Альфа Джаз Фест». Її пов'язували із консорціумом «Альфа Груп». Головним покровителем музичного фесту у Львові і водночас головою наглядової ради «Альфа Груп» є російський мільярдер Михайло Фрідман. Саме йому та міському голові Львова закидають тісну дружбу. Проте через пікети та обурення львів'ян через співпрацю із російським бізнесом фестиваль перейменували на «Леополіс Джаз Фест». Віра Лабич, підсумки наживо, телеканал НТА. Прем'єра на телеканалі НТА. Підсумки наживо. Усе найголовніше за тиждень. Журналістські експерименти, гостра аналітика та особливий погляд зі Львова на події в Україні. Вмикай НТА щоп'ятниці о 19:00.